Це будинок на проспекті Злуки, 19. О 10 ранку ми застали тут Ярослава Сухінського. Чоловік працює двірником у ЖЕКу, який обслуговує п'ятиповерхівку. Каже, будинок почав обвалюватися півроку тому. Дивіться, вон що робиться. Падає. Все, що сіпе. Зробили підпору. Воно нічого не дасть. Треба поміняти трубу, звичайно, бо труба трісла. Шукати причину якусь. Потрібно. Потрібно йти причину. Бо, дай Бог, пане, що обірве, люди би загинули. Катерина Дубик мешкає у будинку на проспекті Злуки, 19. Наш будинок обвалюється знизу. Дівчата писали звернення, коли мешканці гуртожитку підписувались до начальника комсервісу. На цього на Вірусюка. Вірусюк мав подати вище то звернення. Вони 2 роки тому захляпали. Просто йде грибок. Вони захляпали і так воно стоїть. Але то треба наново підмурувати, тому що дим валиться так, як в Львові. І туди погинуть люди. Катерина Дубик розповідає, будинок руйнується не тільки іззовні. Жінка показує приміщення душової кімнати на першому поверсі будинку, яка межує з обвалом. Тут усе покрито грибком. Кажуть, що то грибок на ціво, що то від душі, то не від душі. Той грибок, як ми поселилися, гуртожиток має з 56-го чи з якого року. Як ми вже поселились, тут були душі і була прачечна. Тут всі дівчата пралися, тут весь час пара стояла постійно. Нам ЖЕК дав дозвіл на проведення душі, встановлення, і ЖЕК нам його сам річно робив. Грибок не тільки кидається на ту стіну, він кидається і на ту стіну. Перша хата, друга хата, з душової, тим більше сушилки, там йде грибок. І воно неправильно побудоване, цегла, воно кришиться. А це душова кімната на другому поверсі. Мешканка будинку Галина Баран розповідає, не так давно тут зробили ремонт. Ми постійно робимо ремонт, зробили ремонт, він далі лазить, тому що стіна є знизу з грибком, і воно все вилазить доверху. От стіна, все. Боїмося, що воно впаде. Падемо і туалети закриють, ми навіть не будемо мати куди в туалет сходити. Ми боїмося тут жити, бо будинок може розвалитися. За коментарем ми звернулися до керівника підприємства «Тернопількомсервіс», яке є балансоутримувачем будинку. Юрій Варисюк розповідає, відновити стіну самостійно не зможуть. Аби припинити руйнацію, встановили тимчасові дерев'яні підпори. Відновлення цієї стіни, на думку, я все-таки запрошую кілька проєктантів, таких архітекторів, це є роботи капітального характеру, причому з категорією складності, скоріше за все, що СС2, тому що там треба ставити спеціальні підпорки, спеціальні ці і фрагментарну стіну відновлювати. Повністю відновлювати, хоча це не є несуча стіна, але це є капітальна стіна. Таких видів робіт «Тернопількомсервіс» не може зробити, тому що це є спеціалізовані роботи. Ці підпорки виконують тимчасову функцію, тягнути з цим довго не можна, тому що буде далі стіна обвалюватися. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.